візуально і політично цю ситуацію всі так розуміють, що там 5 років тому, після виборів до місцевих органів влади, коли ще вибирали депутатів районних у місті рад, громадська сила під себе сколотила більшість і, власне, приватизувала АНД район. Якщо мова йде там про зараз, то, звичайно, після того, як районні ради скасували і залишились районні адміністрації, то будь-який політичний підтекст просто зник. І ця політична партія протягом 5 років використовувала районну у місті раду, а власне, в тому числі і міський бюджет, для власного політичного піару. Причому, як можна подивитися, не завжди вдалого. Це ви про урни? Це я про благоустрій, якого не було, який був тільки на папері. Якого по факту не було. Я ж з вашою журналісткою, коли прогулявся трьома дворами, коли тільки в одному з трьох дворів видно, що хоч щось робилось. А два – от взагалі нічого, от взагалі нічого, а форми були закриті на виконання робіт. Насправді, якби ці роботи робилися з фонду громадської сили, як вони про це заявляли на всіх бордах по місту, то нічого поганого в цьому не було б. Коли, наприклад, будинок дає 15%, а 85% дає фонд політичної партії. Але всі ми знаємо, що фондом громадської сили вони називали бюджет районної міські ради. І, власне, тоді вже виникають запитання. Для таких робіт мали б проходити якісь конкурси, можливо, як наприклад, це проводить міська рада. Да? Або якась програма, да, подібна. А якщо це відбувається на принципах, гроші виділяються з бюджету, а 15%, яке дає будинок, просто наліком комусь в кишеню заходять, то це вже питання до правоохоронних органів щодо перевірки таких програм і таких робіт, які виконувалися в АНД районі.